Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельмошко, канал «Одеса і транспорт», і зараз ми з нашою чорною подругою покажемо вам дуже добрі і гарні новини з Одеси. Ви чули, що це? Це не просто гудок океанського судна. Це сигнал, що морську блокаду з Одеси таки знято. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та підтримайте незалежну журналістику в незалежній Україні. Отже, досягнуті ще 22 липня у Стамбулі домовленості про відновлення зернового експорту з порту Одеса та сусідніх портів Чорноморська та Південного таки почали працювати. Недарма в Одесу та Чорноморську минулу п'ятницю приїздили посли Туреччини та країн Великої Сімки, а також президент України Володимир Зеленський. Як би там не пручалася Росія у своїх таємних бажаннях не пущать, але їх міністру так званих іноземних справ Лаврову сипанули свіжою травички і сумну коняку розвезло. Ніяке закидування Одеси ракетами росіянам не допомогло. Скоріше, розлючило і Туреччину в особі Ердогана, і всіх інших, хто має гроші та контролює море насправді. Отже, сьогодні, 1 серпня, з Одеси вирушив у море перший балкер – Разоні під прапором С'єра-Леона. Дивимось ще раз на нього. На його борту 26 тисяч тонн української кукурудзи, порт призначення Тріполі у Лівані. Це судно рухатиметься коридором, безпеку якого підтверджено нашими партнерами-гарантами безпеки – це ООН та Туреччина. Саме тому у Чорному морі знаходяться досить значні сили флоту Туреччини. Це два фрегати – «Фатіх» та «Йылдырым», які я раніше досить часто показував у фоторепортажах під час візитів до Одеси. Також зайшов і один з турецьких мінних тральщиків. За потреби він допоможе знешкодити мінну небезпеку на фарватері до Одеси. Участь саме турецьких кораблів у гарантуванні безпеки – це дуже важливо, адже наважитися на удар по ним – це наважитися напасти на весь блок НАТО. А у Путіна – кишка надто тонка, щоб залупатися на НАТО. Але оці потвори намагаються зашкодити судноплавству у гирлі Дунаю. 28 липня там підірвалося на міні гідрографічне судно «Шляховик», а напередодні на невідомому малопотужному вибуховому пристрої підірвався лоцманський катер «Орлик». Тому на деякий час судноплавство кілійським гирлом Дунаю припинили. Ще одна цікава морська новина – це відновлення закинутого ще за радянських часів сполучення катером між містами Білгород-Дністровський та Овідіополь Одеської області. Для цього у Білгород-Дністровський вже привезли катер на підводних крилах типу «Полісся». Це дасть змогу людям всього за 10-15 хвилин перетнути Дністровський лиман, а там пересісти у Овідіополі на автобус і приблизно всього за годину загалом дістатися з Білгорода-Дністровського до Одеси. Зараз це дуже важливо. А тепер трохи про погане. У Чорному морі продовжує залишатися найбільше за останній місяць оперативне з'єднання російського флоту, у складі якого є 5 надводних кораблів та один підводний човен з ракетами «Калібр». А також ще у морі бовтаються 4 великих десантних кораблі. Ці кораблі 31 липня, якраз на День флоту Росії, дуже поспішали вийти в море із окупованого Севастополя. Адже росіяни там дуже сильно наклали у штани від іграшкового безпілотника, який прилетів з маленькою бомбочкою у найважливіший об'єкт Чорноморського флоту – його штаб. Це показало, що російський флот у Севастополі зовсім беззахисний від будь-якого нападу з повітря. От вони й дриминули. Якраз дивимось, як виходить у море із зафарбованими бортовими тактичними номерами фрегат «Адмірал Ессен», той самий, який вже двічі огрібав від українських ракет. Гадаю, що повернуться ці кораблі вже не у Севастополь, а у Новоросійськ. Тим паче, що їх ракетні фрегати помітили біля південного берегу Криму, звідки дуже зручно взяти курс на Новоросійськ, а не йти під дамоклів меч невідомих безпілотників, нептунів та гарпунів і бруднити при цьому гальйони. Ось так на практиці виглядає те, що командувач російським Чорноморським флотом адмірал Осіпов назвав пануванням над північно-західною частиною Чорного моря. Скоріше за
все, цей адмірал панує лише над вкраденим у Керченській протоці з українського катеру унітазом, який встановили у адміральському салоні на флагманському фрегаті «Адмірал Макаров». А перед цим героїчно рятували з крейсера «Москва», і це єдине, що вони змогли звідти врятувати. На цьому ми прощаємося, до побачення. Допомогти нашому каналу та захисникам України можна двома способами – або перерахувавши гроші безпосередньо нам на картку, або оформивши спонсорство над нашим каналом. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на закупівлю необхідного спорядження та зброї для армії України. З вами був Олександр Вельмошко. До побачення. Слава Україні!